Івано-Франківські волонтери влаштували художній майстер-клас задля збору коштів для фронту. Кожен бажаючий мав можливість освоїти образотворчі навички, розпис на тканині. Малюнок має відповідати військовій тематиці, адже розписували волонтери синьо-жовті стяги, які потім передадуть воїнам на схід. У нас є прапори, чотири прапори, це 90 на 60, вони невеличкі, і два прапори є великі. От, і ну, розмалюємо, будемо бачити кому. У нас є шеврони, є бажаючі, тобто перше замовлення у нас було – це морська піхота в Маріуполі, 503-й підрозділ. От, також є розвідники, є медики. Подивимося по шевронам і виберемо якісь, і будемо малювати. Ідея мистецької акції належить художниці Анастасії Нестеренко. Розповідає, розписом знамен займається близько 3 років, відколи вперше відвідала зону АТО. Тепер до цієї справи залучає всіх охочих. Ми пробуємо малювати на тканині. Це спеціальна фарба на основі резини акрилова. Просто цей матеріал можна буде і прати в пральній машинці до 40 градусів, воно буде гарно зберігатися. Тобто це от такі от сувенірна продукція, але зрештою вона може бути десь в побуті використовуватися, там, я не знаю, десь повісити на стіну, і навіть якщо десь закляпається щось, то зрештою це можна буде попрати. Ось, тим воно якесь таке от цікаве, якесь таке нове, це як буде картина на прапорі, от, можливо, для когось хтось так називається по-різному. На 5-му році війни допомога військовим все ще потрібна, наголошують волонтери. Потреби армійців не так побутові, як цільові. Це спецтехніка та автозапчастини. Окрім того, благодійники готують різдвяні подарунки українським захисникам. Насправді зрушення є. Тобто самі хлопці кажуть, що і харчування покращилось, і амуніція є. Але ну, ми не забуваємо про такі речі, там ламаються машини. Та. Тобто якщо раніше волонтери працювали на харчі і на шкарпетки, то зараз ми вже працюємо більш на такі речі, як тепловізори, камери, відеокамери, запчастини для машин, медичне обладнання, інструментарій медичний, самі скальпелі, ножиці. Армія забезпечується і держава трошки рухається вперед, але ну, волонтери продовжують допомагати, як такі маленькі помічники. Майстер-клас «Розмалюй прапор» коштує 100 гривень. Триватиме акція упродовж різдвяних свят. Всі зібрані кошти волонтери передадуть на потреби бійців. Віра Лучин, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.